Для них дуже важливо виконувати волю Божу, бути порядним, гарним, терпіти. Але дуже часто з такими людьми поруч живуть тирани. І вони цим маніпулюють і знущаються. І коли жертва не хоче слухатися, вони кажуть, ну в Біблії ж написано, ну ти ж християнка, ти ж християнин, ти ж маєш терпіти. І коли людина не може відстояти свої межі, вона здається, вона ображається, знаєте, на кого? Не на того, хто її мучить, а на Господа. Вона каже, чого ти мене лишив? Чого ти дав мені таку ситуацію? А хто вам сказав, що Бог вас лишив? А може цей ролик свідчить про те, що він вас не лишив? А чому ви не захищаєтеся? Бог дав вашу долю у ваші руки. Коли апостолу Павлу дали ляпас, він сказав, ти кого б'єш? Ну, якщо людина мазохист і отримує від цього задоволення, при чому тут Бог? У тебе тих нещасних 60-80 років життя, і ти просто поставив голову на ковбан і просто став жертвою злої людини і живеш своє життя отакого? А ти сам зробив пекло тим, що ти дозволяєш з тобою так чинити. Люди завжди чинять з іншими так, як ті їм дозволяють. Ви син Бога живого, дочка Бога живого, діти царя. Не дозволяйте свинопасам, які чинять негідно, бити вас по обличчі, давати вам ляпас.